Доброго дня, глядачі каналу «Мій затишний садочок». Сьогодні нам випала нагода ще побувати на морі. Ми знову на Фонтанці. Дивимося, що зараз є. Раніше тут дуже-дуже було багато того, що приплило з Херсонської області. А зараз це виглядить берег ось так. Там проволока. Ми зараз спустимося, я вам покажу більше. Ось Фонтанка, це яхта. Тут дитячий майданчик, ми тут уже з вами були. Ми йдемо гуляти ближче. Там є лебеді. Ось дивіться, як все обнесено до води колючим дротом. Сюди не можна пройти, тут не спустишся. Все захищено дротом, щоб ніхто не йшов. Ой, коли це наших зупиняло. Море сьогодні більш-менш спокійне. Ось так. Шумить, грохоче. А ми йдемо до лебедів. Ось у нас на морі лебеді. Ви таке бачили? Ну, на прісній воді я бачила лебедів. А у нас на морі. Там далеко є чайки, їх мало видно. А тут у нас лебеді. Ось. Такі гуси з довгими шиями. Дівчата обдіють, фотографуються. Люди відпочивають, ходять. Ось так виглядає зараз. А у нас лебеді. Дивіться, гарно розбиваються хвилі об камінь. Підкочують до берега. Таким шумом прилив пішов. Ось. Знову хвилі і прилив. І лебеді на хвилях. Ось я добралась до лебедів поближче. Навіть не треба приближати. Голови занурюють у воду і шукають щось там. Вон чайка полетіла. Ай, за нею не постиг. Не встигла. Не поспіваю. Да. Лебеді на морі. Щось новеньке. Геть природа з ума зійшла. Такі валуни тут є, і ми тут ось скачемо по валунах, щоб від берега ось так виглядає берег. А ми отак добираємося по камням до лебедів. І вон чайка. Хто скучив за морем, хвилинки такі релаксу. Ось, ось такі бунгали для відпочинку є на яхті. Можна знімати собі штучки і відпочивати. Там є басейн на території, але ми туди не підемо. У мене нема бажання. Ось море. Ось море. Ось воно. Дивіться, як камінці ці валуни граніт. Поліз, поліз. Куди ти поліз? Так виглядає зараз берег моря. Одиноко, тихо, безлюдно. Раніше тут бушувала життя. Життя. Зараз зайдемо за іншу сторону, покажу вам. Ось так зараз виглядає берег над морем. Ось такі будиночки маленькі. Хатинки маленькі понавистраювали. А тепер море. І вон камінь який гарний. Галька, і тут дивіться. Ой. Так виглядає берег зараз. Людей майже нема. Вільно. З парковочними місцями теж проблем нема.
А вот там, на ту сторону, там порт. Одеський порт. Там крани видно вдалині. Зараз спробую приблизити. Там, де видно крани, то порт. І там морвокзал. Ось крани. Бачите? Ой, ось. Ось це крани, там порт. І там поблизу морвокзал. От морвокзал. Я віжу. Там церква. Віжу. Доїхали ми вже додому. Ось, то ми були трошки в гостях, день народження у наших друзів. Ось, дивіться, яка в нас помідорка, своя перша. Ось, бачите? Ось така красунька. Це ще треба тут пару цих часничин викопати. Це теж із нашого того великого часнику. Ось так, вечірній садок. Дивіться, яке тепленьке чудо. І що я вам скажу, у нас жнива. У нас ідуть жнива, недалеко від нас чути, працює комбайн. Я згадую, як батько в дитинстві був на жнивах. Ой, приходив додому, тих густюків цілу кучу, але від зайчика приносив мені конфети. То були цукерки самі-самі вкусні. Ой, дивіться. Зранку була одного кольору, а зараз вже іншого кольору. Так, це помідор. Не путаємо. Ось, дивіться, слива. Вже геть рожева. Ось. Ще трошечки, трошечки, зовсім трішки. Вона стане м'якенька. Ось, там, мабуть, вона... Хтось її надкусив, надпортив. Ось. І буде вона вже... розрівати. Зараз якщо спробую навести і покажу. Ось дивіться, видно комбайн іде. Бачите? Ну і це John Deere. А раніше були дони, колоси, ниви. Боже, боже, скільки ж було густюків. Принесе папа, мама має що вибирати. Там ще один он. Працюють удвох на пару. То у нас ріпак. Ви бачили, як він цвів. Вимолодять поле удвох дуже-дуже швидко. А ми починаємо вечірній полив. Ось так проходять наші будні.